74 роки тому, всього за 3 дні, з Криму депортували до 200 тисяч кримських татар. З них тисячі загинули в дорозі, тисячі загинули в незвичному для себе кліматі вже за Уралом Середньої Азії. Повернутися вони змогли лише в 89-му році, але це відбулося потім. Зараз будемо говорити з Ігорем Самоволосом, який є директором Центру близькосхідних досліджень, про те, чому так сталося. Доброго дня, пане Ігоре. Доброго дня. Версія так щодо причин, чому Сталін вирішив депортувати кримських татар, ну така загальна, звична, ну переселення народів, хотів якби поселити в Крим більш лояльних до себе людей, більш однорідним зробити населення. Але є інша версія, так? Є версія, що він готувався до війни. Так, якщо говорити про можливу війну з Туреччиною, така версія справді існує. І можна подивитися, що вислані не лише були кримські татари, а вислані були всі народи, які мали так чи інакше дотичність до Туреччини або мали походження з Туреччини. Да? Тобто, якщо ми говоримо там про греків, які жили по берегах Чорного моря, то вони переважно були вихідцями з понтійських греків, вони були вихідцями там з турецьких берегів. А наскільки серйозно тоді Радянський Союз готувався до такої війни? Наскільки велика була ймовірність, що це взагалі відбудеться? Ну, для Сталін взагалі дуже наполегливо хотів все-таки вийти на протоки і для Радянського Союзу, як для Російської імперії, зокрема, то цей контроль проток був одним із ключових. Ну і, власне, на Кавказі захоплення Карсу, захоплення тих областей Туреччини, які відійшли їй в результаті мирного договору 21-го року. Тобто кримські татари сприймалися Сталіном як ну, дружній для Туреччини такий етнос, так? І як, в принципі, Крим тоді ставав плацдармом для Туреччини, таким опорним пунктом. Ну, я хочу зазначити, що все-таки це одна з версій. Да. Вона дуже логічна, вона дуже пояснює дуже багато речей, але це лише одна із версій. Якщо подивитися, то це їх уявлення, тобто я маю на увазі більшовики, взагалі російських імперіалістів, це їхні уявлення про народи і про той світ, який існує. Да? Тут слід розуміти, що існували дискусії. Тобто 19 і 20 століття це був період, коли з одного боку була русифікація, тобто, а з іншого боку піднімалися тюркські народи, тобто тюрки бачили себе спільнотою, пантюркісти. І, відповідно, от ця дискусія, вона існувала. Очевидно, певні відголоски цієї дискусії між пан-славістами і пантюркістами ми бачимо в тому числі в тому, що було прийнято саме таке рішення. Бачите, чому я хочу зробити акцент на цій версії? Тому що від неї можна добре перейти до сьогодення. Так? З одного боку, нібито логічною виглядає підтримка Туреччини так, для кримських татар, відповідно, не сприйняття Туреччиною окупації Криму. Але чи є вона дуже вже помітною і дуже вже акцентованою, ця позиція Туреччини? Ну, я би якраз зробив ще наголос на 44-му році. Тому що не всі кримські татари, деякі кримські татари змогли врятуватися від, власне, від російських ешелонів і намагалися потрапити до Туреччини. І от Туреччина тоді не пускала кримських татар. Тобто, а чому? Вони боялися війни з Росією. Вони робили все, що завгодно, аби не допустити війни, тому що, от, очевидно, вони теж пам'ятали уроки Першої світової війни, і для них от ця зростаюча міць нової російської імперії була такою небезпекою, і вони намагалися уникнути можливих звинувачень в підтримці кримських татар. А от нинішня позиція Туреччини, Туреччина може якось допомогти кримським татарам повернутися тепер на ту острів? Ну, справа в тім, що тут же питання не повернення. Переважна більшість кримських татар, які мешкали в Узбекистані, вони повернулися. Там залишилася якась кількість невеличка, ну, порівняно невеличка
зараз, порівняно з тим, що зараз мешкає в Криму. Проблема в тому, щоб захистити зараз права кримських татар та, від російської окупації, від тих, від тих переслідувань, які вони зазнають, власне, вже на своїй батьківщині. І через які багато з них полишають півострів, саме тому я кажу про повернення. А, якщо в цьому сенсі. Mm-hmm. Ну, дивіться, тут проблема, що Туреччина, вона поводила себе теж неоднозначно. В 2014 році Туреччина була дуже обережна. Mm-hmm. Вони не сприйняли українську революцію, вони дуже обережно ставилися до питання Криму. А вже в 2015 році, після відомих подій, і особливо після того, як росіяни почали вторгнення в Сирію, Туреччина вже взяла якби таку більш чітку і зрозумілу позицію. І тоді, власне, ми почули ті слова від турків, на які ми розраховували. І зміцнення і вставлення такого окремого треку між Туреччиною і Україною дозволив виокремити питання кримських татар і поставити, власне, це питання одним із ключових для зовнішньої політики Туреччини. Слід зазначити, що якраз турки, можливо, перші, в 15-му році поставили питання про, ну, крім України, звісно, поставили питання про права кримських татар, як колективні права кримських татар. Коли тобто приїхала, права і на самоврядування, да, на поповне приїхала життя, моніторингова група в Крим. І тоді російські окупанти, якби пустили її, вони не розуміли, власне, до кінця, які будуть результати. І ця моніторингова група зробила дуже потужну доповідь, яка якраз показала всі проблеми, які, з якими стикаються кримські татари на окупованому півострові. І це стало серйозним поштовхом для зміни політики Анкари. До речі, скажу для глядачів, що ці фотографії, які ми зараз показуємо, це фотографії чоловіка моєї напарниці по цій програмі Олі Сніцарчук, пана Соделя. Отже, повернімося до історії. Так, от ви самі сказали про повернення кримських татар тоді, так, до Криму. Як так сталося, що після тієї депортації, так, вони не асимілювалися, не розчинилися в Середній Азії, тому що, ну, нібито це було би логічно, так? Нібито ну, і там був тюркський, ну, народи, так? На це був розрахунок, але кримські татари все-таки відчували інакшість, свою інакшість по відношенню до інших народів. Ну, по-перше, це європейський народ. Тобто народ, вони сприймали себе як європейський народ? Вони себе сприймали як європейський народ. Вони не є азійським народом. І все ж таки вони чудово знали від самого початку, вони знали, що їх батьківщина – Крим. І від самого початку вони почали боротьбу за повернення. Це робили всі народи, які були депортовані Сталіном, але, на жаль, для кримських татар цей шлях повернення був самим довшим. Ну так, він тривав аж до 89-го року фактично. У нас зараз на зв'язку є Крим. Власне, пан Сервер Мустафаєв, який є активістом «Геокримська солідарність», він з нами на зв'язку з Бахчисараю. Чуєте нас? Так, так, доброго дня. Доброго дня. З вами хочу поговорити про таке. Сьогодні в Сімферополі була акція «Запали свічку у своєму серці», і відбувся конфлікт, так, з російськими правоохоронцями, назвемо їх так. І було затримано декілька десятків людей, так? Один з них досі перебуває під вартою. Це остання інформація, яку ми маємо. Що ви знаєте на цей момент? Ну, ця акція як би пройшла, виходить, накануні ночі в одному із жилмасивів, де проживають кримські татари. Ночью произошло это, так скажем, традиционно определенная акция из числа некоторых молодых ребят, сделали вот этот «зажги свечку», и за что были, скажем, да, пресечены их деятельность, якобы там не санкционировано, но у нас все сегодня все становится сразу не санкционированным, вот за что они порядка 10 человек, там, ну, где-то 10, это 15 человек было забрали, и одного только парня остались. Перепрошую, у нас зараз проблема. Повторіть, будь ласка, з того моменту, де ви казали про те, що одного хлопця і далі вас не було чути.
Так, я так розумію, що в нас певні... Ще раз їх, ребят, в принципі. Зараз ми налагодимо зв'язок тоді і повернемося до цієї розмови, я сподіваюся. Якщо говорити про спротив кримських татар тоді і про їхню боротьбу за повернення, то як вона виглядала? Так? В чому вона полягала саме? Ну, з самого початку кримські татари чітко визначили для себе, що їх спротив буде ненасильницьким. І починалося все з того, що тодішні лідери, якщо говорити про самий початок, тобто 50-ті, 60-ті роки, тодішні лідери, фронтовики, тобто ті люди, які, ті кримські татари, які брали участь під час Другої світової війни, вони утворювали ці от комітети, які відповідно звертали увагу тодішнього московського керівництва про долю кримських татар. Ну і зрозуміло, що важливі дати для кримських татар було день утворення кримсько-татарської автономії, тобто мається на увазі тоді ще в 20-х роках 20-го століття, так? І власне, цей кожна така публічна акція, саме в день такий, зазвичай група молоді покладала квіти там, або там щось там до Леніна. Ну, власне, вони вважали, що саме Ленін дав таку вказівку заснувати цю автономію. І кожного разу це закінчувалося там побоями, затриманнями, таке інше. А тобто вже... дуже схоже на те, що сьогодні відбулося. Так, абсолютно, абсолютно. А вже пізніше, коли вже чітко було зрозуміло, що необхідно створювати структури, і був утворений національний рух, а зрештою національний рух, який і привів кримських татар, знов ненасильницькими методами, а привів кримських татар, повернув їх до батьківщини. Тобто це були спочатку... активісти, які, як тільки стало можливим, хоча кримські татари, треба значити, що вони поверталися в Крим і раніше. Вони намагалися завжди повернутися в Крим. І часто їх просто вже в Криму приходили з міліцією і виселяли. І тому, от, власне, от в Херсонській області, в Новоолексіївці, в Генічеському районі і там найближчих селах Генічеського району, найближчих селах до Криму, там утворилися кримсько-татарські громади, тому що от ключове питання – не пустити кримських татар до Криму, не пустити до повернення. От про сьогоднішню боротьбу, сподіваюся, нам вдасться повернутися до скайп-зв'язку з сервером Мустафаєвим. Чуєте нас знову? Так, так, зараз чую. Ваша розповідь перервалася на тому, що наразі під вартою перебуває один молодий чоловік, наскільки я розумію. Дальше ми вже не чули. Так, так. Угу. Ну да, получается, на сегодняшний день со всех задержанных, там более 10 человек, оказался под статьей, якобы административной статьей, со оказание сопротивления представителям власти. Один из парней, это Асанов, и он оказался на данный момент единственный, кого задержали более чем уже на сутки. Остальных ребят отпустили. Ну, я думаю, это было такое акцией устрашения. Да и суд толком судом назвать было тяжело. Во-первых, за сутки никак не могли собрать материалы, которые бы доказывали вину или сопротивление и так далее. Во-вторых, люди, которые, общественность, которая пришла поддержать своего соотечественника, была направлена в зал, в котором суд не проходил. А сам суд прошел в кабинете судьи. То есть это еще один шаг к тому, что ну, тяжело обманывать на глаза, на людей, публично. Хотя... Іноді тяжело, а зачастую, як ми бачимо в наших реаліях, це теж вже не тяжело. Так, і обманник, клевета і лож. Це знову ж таки показує нам от те, що ви розповіли, чому ми називаємо російський суд в Криму через лапки, так називаємо судом. Так, так. Крім Сімферополя, ще десь схожі акції сьогодні відбувалися, я маю на увазі організовано публічно, чи кримські татари все-таки зараз це роблять ну, в себе вдома приватно? Ну, конечно, мы... Мы снова втрачаем звязок. Спробуем потом еще в третье. Можливо, все-таки удастся нам закончить эту разговор. С вами тогда про историю.
так, одним з лідерів тодішнього організованого такого кримсько-татарського руху був Мустафа Джемілєв, так? Людина, так, яка сьогодні є народним депутатом України. Він в результаті провів більше 20 років, якщо не помиляюся, чи в районі 20 років в таборах. В чому, власне, його роль полягала тоді? Чому він став таким символічним в той час? Ну, мені запам'яталися слова Мустафа Ага, коли він дуже чесно сказав, що він та людина, яка розвалив Радянський Союз. Я вважаю, що це абсолютно так і є. Потрібні були лідери. Потрібні були лідери, які готові були в нових умовах, скажімо, сформувати і запропонувати кримському татарському народу стратегію. Стратегію, в тому числі, повернення і стратегію боротьби. Ті напрацювання, які робилися в 60-х роках, коли зверталися до совєтської власті з проханням, щоб вона переглянула цей вирок кримським татарам, вони, на жаль, не дали того результату, який би хотіли кримські татари. Тому необхідна була нова стратегія боротьби, і ця стратегія повинна була бути більш дієвою, тобто вона активною. Да? Вона з одного боку вона мала залишатися абсолютно мирною, а з іншого боку вона мала бути дієвою. Наполегливою. І от, власне, Мустафа став тією людиною, який запропонував цю стратегію. Mm-hmm. Він мав авторитет. А я просто можу нагадати вам одну історію, щоб було зрозуміло. Коли у Мустафи Ага помер його батько, вони жили в Краснодарському краї, і батько заповів, щоб його поховали в Криму. І вони паромом хотіли переправити тіло з батьком, а тіло батька хотіли переправити, і міліція заважала їм. І потім, після, ну, там був протокол, і в цьому протоколі було написано, що Мустафа, він каже, що цей невеличкий маленький татарин, який дуже тихо говорив. Так, він досі дуже тихо говорив. Але його всі слухалися, слухалися як один. І це навіть і тодішню міліцію, і тих КГБшників просто вражало. Вражала оця харизма, вражала та сила духу, яку от, власне, мав і має Мустафа Ага. Це правда, що коли читаєш про пана Мустафу, власне, от вчинки, так, і поведінка якось не дуже співвідноситься з тим, що він справді дуже невисокий і дуже тихо говорить. Я пам'ятаю, що навіть вперше, коли інтерв'ю в нього брав, то це дуже здивувало. Ну, якщо вже згадати останні події, згадати події 2014 року, я хочу нагадати його повернення в Крим, тоді вже, коли Крим вже був окупований, і ситуація була дуже складна, в тому числі щодо певних вагань, і я знаю, що там, ну, такі, от, на жаль, вагання були. Мустафа Ага, він повернувся в Крим. Він, більше того, він в'їхав в Крим з українськими прапорами, приїхав в Сімферополь і побачив, що на будинку Меджлісу немає українського прапору. Він каже, що значить, поки висить прапор, значить ми не переможні, повісити прапор назад. І от тоді повісили прапор, і це зламало гру, в тому числі російських окупантів, тому що вони все-таки хотіли досягти якихось певних компромісів з частиною керівництва кримських татар. Пане Ігорю, маємо третю спробу з паном Сервером з Бахчисарая поспілкуватися. Зв'язок є? Так, я чую вас. Давайте дуже коротко, щоб встигли все-таки. Я вас запитував, чи сьогодні, крім оцієї акції в Сімферополі, ще десь в Криму кримські татари відзначають цей День пам'яті? Так, звичайно. В принципі, по всьому Криму, в городах, в поселках, везде проходили. Первое, я хотел сказать, что, конечно, сдерживающий фактор, в общем, на несогласное население, оно есть. И это вполне объективно, то, что люди переживают и опасаются за то, какие последствия могут быть за вполне легальные, законные
своего слова, своего мнения. Но, тем не менее, сегодня в ряде городов Крыма и сего Крыма прошли определенные мероприятия, а именно малолетные, посвященные как раз памяти депортированных, памяти усопших, памяти тех, кто не смог вернуться или погиб во время возвращения, или сегодня находится в таком положении. Гаразд. Дуже вам дякую за те, що з нами поспілкувалися. Зв'язок з окупованою територією – це важко, але нам вдалося. Це був Сервер Мустафаєв, це активіст громадської організації «Кримська солідарність», був на зв'язку з Бахчисараєм. Пане Ігорю, ще хочу вас запитати декілька запитань. У нас дуже мало часу, тому я попрошу вас відповідати коротко, але цікаво. Повернутися кримські татари змогли лише завдяки рішенню радянської влади у 89-му році. Що сталося? Що змінилося? Все-таки, ну, це не відповідало якійсь послідовній політиці Радянського Союзу. Ну, в 89-му році, слід сказати, була вже перебудова, і були переоцінені або переглянуті власне рішення радянського керівництва 40-х років. І врешті ця боротьба кримських татар щодо їх реабілітації, вона знайшла певний відгук в Москві, і от, власне, це було зроблено. Але в Україні закон про фактично повернення прав так депортованим народам, кримським татарам, прийняли лише в 2014 році після окупації. Ні, це не те, що там ми прийняли після окупації. Практично від самого початку незалежності українське керівництво активно співпрацювало, український політичний клас активно співпрацював з кримськими татарами. Можна сказати, що от, власне, Меджліс, Курултай і Народний рух України – це був один блок, і, власне, за списками Народного руху обиралися представники кримських татар Верховну Раду, відповідно, так само в Криму. Тобто якась єдність відбувалася абсолютно, вже тоді? Абсолютно. І відбувалася складна, але, я думаю, конструктивна зближення позицій, в тому числі між тодішнім президентом Кучмою і власне, кримськими татарами. Зрештою, по суті, Кучма визнав Меджліс, оскільки утворив раду представників кримських татар при собі. Тобто це практично повністю це був представник Меджлісу. І більшість вимог кримських татар і по землі були задоволені. Але зрозуміло, що спадщиною від Радянського Союзу ще нам лишилася автономія, російська, по суті, автономія, де-факто, якщо вона була така звичайна, якби без етнічної приналежності, але де-факто російська. І оця російська автономія, вона в значній мірі ускладнювала інтеграцію кримських татар, оскільки, ну, була боротьба за ресурси і власне, зіткнення різних націоналізмів. Тобто це для Києва головним було, насправді, якщо подивитися, щоб там зіткнення в Криму не використали росіяни. І на це була переважно задіяна вся превенція. Угу. Тобто, фактично, йшлося про обмеження? Ні, не йшлося про обмеження. Йшлося про те, що яким чином і кримські татари ефективно могли б інтегруватися в українське суспільство. Я маю на увазі російська політика автономії. А російська політика автономії, так, вони намагалися якомога запобігти отриманню кримських татар ресурсів, владних, земельних і інших. Пане Ігорю, я вам дуже дякую за розмову. З нами був Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Ми в День пам'яті говорили, власне, про пам'ять. Сподіваємось, що цю сумну дату кримські татари вже незабаром вільно зможуть відзначати в нині ще окупованому Криму. З вами була «Тема дня». Дякую, що нас дивилися. О 7-й годині ми покажемо вам урочисті заходи за участю президента України і представників кримсько-татарського народу. Так що не перемикайтеся.